Первомайському округу делегатам з'їзду пропоную кандидатуру Олега Найди. Запрошую. Я, Рабожий Олег, кандидат в народні депутати України, Найда Олег Володимирович. Перед Господом Богом і благостраждальним українським народом, кров'ю від крові, плоттю від плоті, якого я є, присягаю. Після перемоги на виборах не зрадити своїх виборців і захищати їхні інтереси словом і ділом. Не стати Іудою продажною, тушкою підсоводимою, не продавати себе і тих людей, що мене підтримали. Ні за 30 серебрників, ні за 30 мільйонів доларів. Бути вірним нашій радикальній партії і нашому лідеру Олегу Ляшку. Пліч-о-пліч із ним боротися у парламенті проти всіх, хто вчинить зло нашій державі і нашому народу. Реєструвати у Верховній Раді такі законопроекти, які накажуть мені виборці мої, брати мої та сестри. Якщо порушу присягу цю, розделіть мене на шматки, вилити. Всю кров мою у Дніпро вилити, бо не достойний я буду жити, зрадивши вас. Та вірю я, що козацький дух народу мого дасть сил мені бути вірним, якби потужно сили зла на мене не тиснули. Первомайський округ.